Театр не знає кордонів. Для театру, як і для поціновувачів справжнього мистецтва, не існує мовних бар'єрів. Це вкотре підтвердили у Харківському театрі для дітей та юнацтва, створивши разом із німецькими колегами спектакль «Депеш Мод». У нас у гостях режисер Маркус Бартль та художник по костюмах Філіп Кіфер. Мої вітання, панове! І перше запитання, чому саме Україна? Чому для постановки роману Сергія Жадана «Депеш Мод» ви обрали саме Харківський театр для дітей та юнацтва? Guten Tag erstmal. Warum Kharkiv, warum die Ukraine? Das ergibt sich aus dem Roman, den wir bearbeitet haben, der spielt in Kharkiv in der Ukraine. Доброго дня. Чому Харків і чому Україна? Тому що дія роману «Депеш Мод» відбувається саме в Харкові, в Україні. Наша багаторічна співпраця з Гёте-інститутом, з німецьким консульством, дружба з Сергієм Жаданом та наше знайомство з театром юного глядача привело нас сюди. Ви працювали з українськими акторами, і дехто з них ще студенти. Чи їхня гра, акторська майстерність виправдала ваші сподівання? Ich möchte mich in keinster Weise beklagen. Ich habe keinen Grund zur Klage. Im Gegenteil. В жодному разі актори мене не розочарували, а навпаки. В мене нема жодної причини бути незадоволеним їх грою. Актори тут прекрасні, і ми з ними добре співпрацюємо. Дехто з них дуже юний і ще навчається в академії, і я можу сказати, що вони демонструють, що отримують дуже добру освіту. На репетиціях вони викладаються повністю і працюють дуже креативно. Haben wir ein Casting gemacht hier im Theater und haben uns das Ensemble angeschaut, beziehungsweise das Theater hat uns die Schauspieler vorgestellt und auch schon eine Vorauswahl getroffen. Ми були у квітні тут, у Харкові, проводили кастинг. Театр відібрав для нас акторів, і ми обрали серед них, на нашу думку, найкращих. Про акторів, які взяли участь у міжнародному проєкті, і як сприйняла харківська публіка відвертий і певною мірою провокативний спектакль «Депеш Мод». Дивіться далі. Алкоголь, наркотики, відчуття приреченості, безвиході, іронії і трагічності персонажів, яка поступово проявляється крізь нашарування комічних ситуацій. Харківський театр для дітей та юнацтва сколихнув театральне життя міста довгоочікуваною прем'єрою – спектаклем «Депеш Мод». Цю історію про загублену у пошуках себе харківську молодь початку 90-х вже бачили у Німеччині, Австрії, Литві, Києві, але у Харкові її прочитали по-іншому. Принаймні так стверджує автор роману «Депеш Мод» Сергій Жадан. Він бував на репетиціях спектаклю, вносив лексичні правки, щось підказував, тож «Депеш Мод» на харківській сцені вийшов максимально схожим на «Депеш Мод» на папері. Мені дуже актори подобаються, мені страшенно подобається, як вони грають. Видно, що для них це якийсь новий матеріал, і хочеться їм страшенно подякувати. Подякувати акторам, подякувати дирекції театру, яка погодилась на такий фестиваль, попри те, що це такий профільний театр, який працює для дітей та юнацтва. Страшенно приємно, що вони не побоялися, наважилися на таку річ. Мені здається, вистава вдалася. Провідні актори ТЮЗу відомі глядачам переважно ролями у дитячих спектаклях. Розкривали себе з іншого, незвіданого боку. А зовсім молоді актори-студенти, яким дісталися ключові ролі, продемонстрували, наскільки вони талановиті. Коли сказали, що буду грати Сергія Жадана, звісно, з'явився питання, тому що брати щось від конкретної персонажа, ну, конкретної личності цієї. І коли був перший розмов з Маркусом, з режисером, він сказав, що ми, кроме того, що будемо писати Сергія Жадана на кофті і на куртці, ми більше нічого не беремо. Це буде абсолютно створений персонаж із роману, тобто не буде реальним чоловіком. Це буде образ. Образ такого от жорсткого, пробивного, брутального очень чоловіка, який йде до своєї цілі. 1993. Друзів у мене досить багато. Навіть не компанія, скоріше він, дружній колектив симулянтів. Живому у сусідній кімнаті на одному поверсі, я навіть не всіх знаю. Єдиний друг тут – Вася Комуніст. Попов. Інші більш-менш публіка випадкова. Нам усім по 18-19, та все, досить.
Зараз усі по 18-19 років, переважно більшість моїх друзів вже повиганяли з навчання. Вони тепер або безробітні, або займаються нікому непотрібними речами. Наприклад, собака Павло! Ніколи не міг зрозуміти, чим він насправді займається. На роль собаки Павлова німецький режисер обрав Данила Карабейника. Молодий актор зумів відчути і передати неоднозначність образу собаки Павлова, показати глядачам його душу, вразливе внутрішнє «я», яке через стереотипний образ пияка мало хто здатен розгледіти. Я в цій ролі знаходжу таку на кінці вистави тендітність, як би сказати, чуттєвість. Це не просто алкоголік-студент, це також людина, у якої є свій світ у душі. Він все сприймає по-своєму. Христос крав! Кричу я Васі Бабуністу! Христос крав! Ти що, дурак? Який стоп крав? Це все нашого електричка! Все проїхали! Пешмот має головний режисер Харківського театру для дітей та юнацтва Олександр Ковшун, відомий як прихильник андеграундного мистецтва, нових театральних форм і сміливих експериментів. Навіть незважаючи на те, що спектакль на сцені харківського ТЮЗу деякі глядачі сприйняли як виклик, епатаж або ж взагалі не зрозуміли його, Олександр Ковшун чекає від Депеш Мод лише успіху. Успіху. Ну і певною мірою провокацією, тому що і сам матеріал, це такі прихильники Сергія Жадана, вони, напевно, ознайомлені з твором самим Депеш Мод. Ну, у нас трішечки, ну ніби... нормативно полегшена така версія, але сценічно дуже-дуже провокативна і, ну, скажімо так, для нас неочікувана. Тому я думаю, що будуть різні думки, і це дуже гарно, я на це сподіваюся. Це певною мірою має відбутися такий європейський прорив нашого театру і поєднання таких спільних культур, тому що Німеччина на сьогоднішній день є ну, такому в авангарді, в такому експериментальному, провокативному. Вони не бояться різних театральних форм, не бояться навіть помилятися, і тому я хотів, щоб... У нас на сцені, у нас в Україні так само була така вільна територія, мистецька територія, дослідження різних-різних аспектів нашого життя, і політичних, і соціальних. Мрія театру була, щоб в нашій касі не було квитків, була табличка, всі квитки розпродані. І це кожен театр про це мріє. І нарешті в нашому театрі так само це з'явилося. Директор Харківського театру для дітей та юнацтва запевняє, через спектаклі для дорослих ніколи не буде обмежений найголовніший – маленький глядач харківського ТЮЗу. Просто театр намагається йти в ногу з часом, давати акторам нові можливості для творчого розвитку. І не лише у постановках для дітей. У нас театр для дітей і юношества. Дітей ніхто не бросить ніколи в нашому театрі. А для молоді, тим більше для молоді міста Харкова, ведь все відбувається в Харкові, в романі, это очень важно, потому что вопросы серьезные, философские, поднимаются и в самом романе, и у нас спектакли. И вот, наверное, от этого есть особое такое волнение, потому что с таким материалом мы просто первый раз обращаемся к молодежи города Харькова. Вот в этом, наверное, есть особое волнение. На харківську прем'єру «Депеш Мод» приїхали почесні гості, представники Гете-інституту та генеральний консул Німеччини в Україні. Вони вітають співпрацю українських та німецьких митців і всіляко сприяють реалізації їх творчих проєктів. Vielleicht muss man noch, kann man noch dazu sagen, dass das Projekt auch
Ми дуже раді, що цей проєкт реалізувався. Адже ми не дуже багато робимо того, що стосується театрального мистецтва. І до того ж, Сергій Жадан у цьому спектаклі ніби освічується в коханні Харкову. Man sehr genau spürt, ist einfach diese Energie, die von den Schauspielern ausgehen. Also man merkt, dass diese jungen Schauspieler sich wirklich mit diesem Stück identifizieren können. Und das Bühnenbild mit dem Regen, das gibt eine ganz besondere Energie einfach zu spüren. Also man merkt, das ist was wirklich Besonderes. Ja, das ist gut. Сидіти з друзями, тут цими, як і Вовою Володі, тут на лавці під деревами, які шумлять. І хиліти на всі боки. Чорт забирай. Це не дерева. А тоді що це? За декілька секунд ворожі біг. Підрозкуй чергим дощем стоять фанати у противника. Тут багато чого з'явилося, і світлове обладнання. Тут у нас дощ весь час іде під час цієї вистави. Дощові установки, зробили кімнати для просушки, зробили спеціальний тут килим, щоб він не протікав, зливні отвори, такі вода стікає. Ну, багато що, і опалення на сцену проведене, щоб був підігрів, щоб актори не мерзли, і декорації, і костюми були привезені з Берліна. Випадкових глядачів на прем'єрі спектаклю «Одиниці». Більшість – це шанувальники сучасного театрального мистецтва, української літератури та творчості письменника Сергія Жадана. Мені подобається, коли насправді спектакль близький як би, к первоісточнику книги. Тут все доволі таки точно. Ну, є деякі нюанси. Книга веселая, спектакль тоже. Народ смеется, эмоции позитивные. Колорит наш, харківський, слобожанський, якщо хочете. Тут є така гола правда, ніде діти цього. Тому, я думаю, це буде предметом для обговорення. Спектакль «Депешмот» у харківському ТЮЗі став новою сходинкою розвитку цього театру. Українсько-німецькій команді вдалося створити постановку, яка когось вразила, когось здивувала, когось обурила, але однозначно нікого не залишила байдужим. Віктор Гюго стверджував, підкорити публіку можна або за допомогою великого, або за допомогою правдивого. Завдяки чому підкорив публіку спектакль «Депешмот» судити вам? А я на цьому прощаюся з вами. До наступної зустрічі у театрі.